Розстріляли для розваги. Кілька сумчан з балкону власної квартири на вулиці Інтернаціоналістів обстріляли машину із дитиною всередині. Коли на виклик приїхали патрульні, стріляти продовжили в автівку копів. Діряве вікно та купа скла тепер нагадує Ірині про цей ранок. Її автівку під час руху обстріляли. Підняла голову в сторону дому, побачила трьох чоловік. Дівчинка, парень і один в балаклаві, в чорному маскі. Він почав цілитися ще раз. Я думала, вже в мене. Біля скла, в яке влучили стрілки, сидів 4-річний син Ірини. Він і досі не може оговтатися. Уламки скла дивом не потрапили йому в очі. Друга куля полетіла у машину полісменів. Почули удар по автомобілю, схожий на цокіт щебеня. Не придали цьому ніякої уваги. Зупинившись на світлофорі, до нас підбігла раніше незнайома жінка, яка сказала, що в її автомобіль із 22-го будинку влучили із невідомої зброї. Копи одразу побігли шукати стрілків до будинку. Під час огляду місця події був вилучений пневматичний пістолет на землі під будинком, який попередня особа, які вчинали постріли, викинули з вікна, а також пульки. Затримали трьох сумчан на підпитку – два чоловіки та жінка. Один із стрілків неодноразово судимий. Не произошло нічого. Займалися з 20-го на 21-го. Пили водку. Пили водку? Так. Да. Я люблю водку пити. У вас нету, кстати, я б такий був, щоб погнозився. За стрілянину для розваги сумчан загрожує чималий штраф або обмеження волі до 5 років. Марія Бульдович, новини СТС.